Мої вітання в ефірі новини. Підбиваємо підсумки останнього робочого дня тижня. Чим жила Вінниця сьогодні? Далі у підсумку. Світ вшановує пам'ять жертв Голокосту. На харчоблок першої лікарні виділили 5,5 мільйонів гривень. В Україні подорожчає вода. Сьогодні в усьому світі вшановують пам'ять жертв Голокосту. На Вінниччині від рук нацистів загинуло 170 тисяч людей. Оригінали документів, які засвідчують злочини Голокосту, можна побачити на виставці в обласному архіві. В експозиції близько 60 матеріалів, світлин та справ, що розповідають про ті події, людей, які брали участь у русі опору нацизму, та тих, хто ціною власного життя рятував інших. Виставку присвятили Міжнародному дню пам'яті жертв Голокосту, який відзначають сьогодні. Мільйони страчених життів – такі наслідки масового знищення євреїв під час окупації України в 1941-44 роках. Від рук нацистів гинула молодь, старенькі, діти, жінки, в тому числі і вагітні. На Вінниччині жертвами Голокосту стали близько 170 тисяч ні в чому невинних людей. З них 22 тисячі загинули у Вінниці. Місто Вінниця. Окупаційний режим був напрочуд жорстокий, тому що побудовано було в передмісті ставку Гітлера. І сама територія міста і навкруги міст була орієнтована на те, щоб створити там зону Юденфрай, зону вільну від євреїв. Євреїв розстрілювали на території колишнього кар'єру цегельного заводу, де сьогодні знаходиться тролейбусне депо, в районі Тяжилова та зеленого господарства на Максимовича. В Вінниці дві найпотужніших акції знищення єврейського населення відбулися 19 вересня 41-го року і 16 квітня 42-го року. Але перший розстріл єврейського населення був рівно через два тижні після окупації, коли розстріляли заручників. Це були і 25 чоловік, і 300 чоловік, і потім 600 чоловік. Під час однієї з таких акцій євреїв збирали на стадіоні, що у Центральному парку. Там відбирали тих, чия праця ще може знадобитись, а решту відправляли на смерть. Містом рухались колони приречених. І ось коли вони проходили цією вулицею повз шкірно-венерологічний диспансер, його тодішній головний лікар Людмила Бикова відчинила двері лікарні. У них люди заштовхували своїх дітей, аби хоч їм зберегти життя. Дітлахів поголили та помастили зеленкою, наче вони хворі, а потім передали до дитячого будинку, що працював на старому місці. Очолювала його Лідія Постоловська. Серед її вихованців було 15 єврейських дітей. Також вона переховувала дві родини. Людей, які в ті страшні часи ризикували власним життям заради спасіння інших, нарекли праведниками народів світу. Таке звання отримали близько 60 вінничан. Праведники – це ті самі герої. Ви уявіть собі, взяти в своє обійстя єврейську дитину, єврейську жінку, знаючи, що буде страчена вся твоя сім'я, і ти будеш вбитий. Яка це сила духу? От на цих прикладах ми маємо вчити нашу молодь. Щоправда, у шкільній програмі темі Голокосту присвятили лише одну годину в старших класах. Мало хто цікавиться нею із відвідувачів архіву, кажуть його працівники. Хоч у сховищах більше 100 тисяч справ, що свідчать про ті події. Ну, намагаємося сканувати ті документи, які в незадовільному фізичному стані, щоб їх вже не видавати лишній раз в читальний зал, або ті, які найбільше беруть, і з метою вже їх подальшого збереження ми хочемо їх оцифрувати. Ну а до Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту, який відзначають 27 січня, у читальній залі архіву розгорнули тематичну виставку. Там можна побачити оригінали документів про події Голокосту на Вінниччині. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта».
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять жертв Голокосту і депутати міськради перед початком сесії. В її роботі цього дня взяли участь також народні обранці від Вінниччини. На запрошення мера вони приїхали, аби обговорити нагальні питання, в тому числі щодо бюджету і реформи сфери охорони здоров'я. 5,5 мільйонів гривень виділили депутати міськради на повну реконструкцію харчоблоку першої лікарні. Нині там оновлюють відділення анестезіології та реанімації. За словами мера, прийшов час взятись за якість харчування пацієнтів, адже кухня з 70-х років не ремонтувалася. Нам необхідно провести відповідний капітальний ремонт з ремонтом даху, заміною відповідно і водогону, заміною системи теплопостачання, закупівлю відповідного обладнання для того, щоб якість харчування в наших лікарень вона була кращою. Депутати змінили ставки місцевих податків і зборів у зв'язку з підняттям рівня мінімалки. Зокрема, знизили податок на нерухомість. Замість нинішніх 2% у 2018-му власники житла сплачуватимуть 1. Це складе 32 гривні за 1 квадратний метр. Сергій Моргунов наголосив, у мерії йдуть на компроміс, тож сподіваються на свідомість платників податків. Сьогодні ті всі завдання, які стоять перед територіальною громадою, особливо в соціальній сфері, а це пільгове перевезення громадян в місті Вінниці, це сьогодні забезпечення частково освіти і охорони здоров'я за рахунок Вінницького міського бюджету, нам додали ці повноваження. Ми досить виважено повинні дивитися на всі позиції, які стосуються наповнення бюджету міста Вінниці. Загалом депутати підтримали 29 питань порядку денного, зокрема виділення землі під гаражі для атовців. Злагодженість роботи вінницьких обранців відзначили народні депутати, які взяли участь у засіданні сесії. Зазначають, замість популізму міська рада демонструє ефективну роботу профільних комісій та якісне обговорення питань. Я знаю, що це не проста робота. І ми там в Верховній Раді, ви бачите, який там другий раз безлад, я так м'яко скажу. Тому що в комітетах, як треба працювати, то там людей дуже мало приходить. А коли тільки засвітяться камери, і там біжать до трибуни на випередки одні й ті ж, незалежно від того, які це питання розглядаються. Нам, депутатам Верховної Ради, напевно, потрібно вчитися у вас, як вести сесію, як поводити себе на сесії. Користуючись нагодою, депутат міськради Юрій Іорданов запропонував нардепам підтримати місто та область у прагненні очистити Південний Буг. Для початку робіт необхідно сформувати програму дій, а потім визначитись із фінансуванням. Коштів міського бюджету для цього не вистачить, тож без залучення ресурсів на рівні області та держави не обійтись. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». А ще на сесії міський голова привітав трьох вінничанок з присвоєнням почесного звання матері-героїні. Це жінки, які народили та виховали до 8-річного віку 5 і більше дітей. Серед них Лілія Гнатишина. У неї їх 11-ро. 9 хлопців та 2 дівчат. Найменшим – 7 місяців. Це двійнята. Сюрприз для нас був взагалі. У нас ні в кого нема в родині, ні в мені, ні в чоловіка двійні. І тут так, ну, сюрприз був. Але коли ще дізналися, що і дівчинка, і хлопчик, бо до цього в нас була тільки одна дівчинка, всі хлопці, ну, звичайно, дуже зраділи. Подарунки від міської ради отримали також батьки, чиї діти народились в першу добу року та різдвяну ніч. А таких малюків – 19. До речі, першим після бою курантів у Вінниці з'явився хлопчик. Матусям та татусям, в родинах яких відбулось поповнення, вручили м'які іграшки і дитячі візочки. А заслужений лікар України, радник міського голови, педіатр з майже півсторічним стажем Галина Черешнюк отримала почесну відзнаку за заслуги перед містом. За ту віддану роботу, за її принципову позицію, за те, що вона вболіває за охорону здоров'я в місті Вінниці, і вона дійсно поклала багато зусиль на те, щоб всі ті питання, які стосуються особливо реформування пілотного регіону, там 10, 11, 12 рік, багато зробила для того, щоб охорона здоров'я в місті Вінниці, і зокрема в Вінницькій області, не була розвалена. Я звертаюсь особливо до депутатів Верховної Ради. Зробіть, будь ласка, все можливе, щоб професія лікаря звучала гордо, і щоб наші лікарі, які живуть в державі нашій, не виїжджали за кордон працювати, а якщо хто поїхав, щоб вернулись назад і гордились своєю державою. Слава Україні!
На Вінниччині закрились майже 13 тисяч ФОПів. Претендентки на титул королеви краси взялись вдосконалювати форми. Вінницькі сумоїсти кращі в Європі. Україна повинна розвивати експорт електроенергії та продавати вироблену електроенергію за кордон. Так вважає прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Це сприятиме розвитку економіки і забезпеченню енергетичної незалежності. І саме розвиток атомної енергетики має ключове значення. Про це заявив глава уряду, відвідуючи відокремлений підрозділ Хмельницька АЕС ДП «Енергоатом». Наразі це потужне підприємство з виробництва електроенергії. Тут вчасно провели планові ремонти блоків, що гарантує безпеку. Українська атомна енергетика, вона є абсолютно безпечною і немає жодних сьогодні ризиків щодо роботи самої системи. Ми наростили питому вагу вироблення електроенергії енергоатомом і будемо все робити для того, щоб далі система працювала достатньо прогресивно. Володимир Гройсман зауважив, що потрібно переглянути програму розвитку атомної електроенергетики до 2040 року. Разом з тим є завдання на середньострокову перспективу щодо розвитку галузі, які мають бути вирішені протягом 5 років. На Вінниччині закрились майже 13 тисяч ФОПів. Все через введення нових правил оподаткування. Проте жодної бюджетної гривні область від цього не втратить, запевнили в регіональному управлінні Державної фіскальної служби. Зняли з реєстрації так звані сплячі ФОПи, які переважно не показували прибутки або не вели підприємницької діяльності. У відомстві прогнозують закриття ще 30 тисяч таких підприємств. Але наголошують, що 90% надходжень від підприємців-громадян формують платники єдиного податку, а їхня кількість зростає. Зокрема, цьогоріч майже на 2 тисячі. Порівняли цифри 16 року січня до 25.01.17 року. У нас сплата єдиного податку збільшилась на 18,7 мільйонів гривень. Тому побоювання, що бюджет буде втрачати кошти, абсолютно він не об'єктивний. В спортзалу за тонусом м'язів і гарною фігурою. Претендентки на титул «Міс Вінниця 2017» почали заняття в тренажерці. За виконанням дівчатами вправ пильно слідкують тренери, адже результат напряму залежить від техніки. На першому ознайомчому фізуроці красунь побували Олег Літвінцев та Олена Гук. 16 учасниць конкурсу «Міс Вінниця 2017» засукали рукави і активно тренують своє тіло в одному зі спортивних клубів міста. У дівчат є всього місяць для того, щоб набути бажаних форм. Старт взято. Дівчата накинулись на тренажери. Класне упражнення, кстати. Інструктори ж від такої кількості краси ніяковіють. Подождіть, мені треба настроїтися. У кожної з дівчат індивідуальний план занять. В залі вони потітимуть стільки, скільки вважатимуть за потрібне. Все залежатиме від їхнього бажання, спортивної підготовки та статури. Хоча б 3 рази на тиждень, 3-4, через день, для того, щоб вона встигала відновлюватися. Хтось з дівчат розуміється на тренуваннях, той одразу до важкої артилерії, дає тілу силове навантаження. 40 кілограм. Цією правою хочу відкачати ягодичну мишцю, також задній біцепс бедра. Конкурсантка зізнається, участь у конкурсі – це бажання мами та бачить доньку моделлю. У самої ж Ані плани інші. Спочатку я хотіла би виступати в міс бікіні, а так у міс Вінниця я вирішила прийняти участь просто спонтанно і вийшло, що я попала. Окрім тренувань, дівчата впродовж місяця ходитимуть на заняття до хореографів, відвідуватимуть стоматологів, візажистів, перукарів, костюмерів. Все це для учасниць конкурсу «Краси міс Вінниця» безкоштовно і добровільно. Окрім хореографії, вона обов'язкова. Також цього року претенденткам на корону королеви краси знову доручать благодійну місію. 21 лютого ми проведемо вже третій благодійний аукціон, де дівчата будуть робити свої поробки, ми будемо їх продавати за аукціоном. Продадуть поробки дівчат за 2 тижні до фіналу. Виручені гроші підуть на потреби бійців АТО. За минулі 2 роки в такий спосіб назбирали 70 тисяч гривень. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».
Вінницькі сумоїсти стали чемпіонами Європи в різних вікових категоріях. З Угорщини привезли золото, срібло, бронзу, загалом понад два десятки нагород. Чемпіонський титул завоювала і тренер вінницької команди «Суматорі» Світлана Тросюк. З переможцями спілкувались Олена Гук та Олег Літвінцев. У сумо головне дух, а не вага тіла, пояснює тренер Світлана Тросюк. Тому перед кожним поєдинком обов'язковий ритуал, який повинен відігнати злі сили та принести удачу. Суперники дивляться очі в очі, аби показати свою моральну перевагу. Треба тільки осісуватися. Осісуватися. Бути обичним. Щойно вінницькі сумоїсти повернулися з Угорщини, де проходив чемпіонат Європи з японської боротьби. Їхня наставниця з гордістю констатує – виступили вдало. Усі 9 спортсменів взяли медалі. Серед переможців – 11-річний Андрій Поліш. Малий точно знає, заради чого займається. Я хочу стати чемпіоном Європи, міра, стати майстером спорту. Чемпіоном Європи повернулася зі змагань і сама тренер вінницької команди. Світлана Тросюк вдруге підтвердила цей титул. Виступала серед жінок вагою до 65 кілограмів в 5 сутичках. Перемогла за 20 секунд. Каже, виграти можна трьома способами. Виштовхнути суперника за ринг, змусити його торкнутися землі чи ж дочекатися, поки в нього розв'яжеться мавасі – пояс. Дівчатам запрещається брати за одяг. Нам дівчата борються в трико, б'ють по пальцям. Дівчатки люблять брати за одяг. Навіть за коси можуть брати, там як там гулька зав'язана, за коси. Суддя зразу б'є по пальцям, це взагалі не дозволяється. У липні Світлана поїде до Польщі на всесвітні ігри сумо. Про це вона мріяла відтоді, як почала займатися цим видом спорту. Японське сумо у Вінниці почало розвиватися 10 років тому. Нині це престижно і модно. І якщо в давнину вхід на дохьо дівчатам категорично заборонявся, то зараз вони стають спаринг з хлопцями і, як бачите, не поступаються ним. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Це все на сьогодні. Наступного тижня зустрічайте в цій студії мою колегу Юлію Великотрав. Ну а ще раз переглянути наші новини ви можете на сайті, адреса якого на екрані. Далі – прогноз погоди. 28 січня у Вінниці погода хмарна з проясненнями, без опадів, місцями ожеледиться. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Ночі температура повітря коливатиметься від -6 до -1, вдень – -3, +2.